Завтрашній ефір ви аж ніяк не можете прогавити, адже окрім звичних вам облич, де в цю студію завітають брати Капранови, які даватимуть концерт завтра в місті Ужгороді. Про нього і поговорять наші колеги. А також наші звичні гості – це Оля Гапоненко, яка своїми руками створить дива дивовижні і побудує Ноєв ковчег. Крім того, до нас завітає, як завжди, Діана Рунова із азами страхування і Марічка Черничко. Чекайте, не прогавте саме завтра о 7:00.